60 в'язнів повернулися з окупованої території на підконтрольну Києву. Передача відбулася у сірій зоні поблизу міста Щастя. На Луганщині за процесом спостерігала знімальна група 5 каналу. І подробиці маємо змогу розпитати у нашого кореспондента Вікторії Ковальової. Вона на зв'язку зі студією. Вікторія, вітаю, тобі слово, як відбувся цей процес? Юрій, вітаю. Насправді, 5 канал продовжує слідкувати за процесом повернення ув'язнених, які відбували покарання на окупованій території Луганщини. Сьогодні це вже відбулося вп'яте. Сам процес пройшов у сірій зоні біля Щастя. З колонії та тюрем, які були на окупованій території, сьогодні повернулися 60 осіб, з них троє жінок. 48 засуджених були... Власне, були засуджені за вбивство, інші за розбій. Усі вони на момент окупації перебували в тюрмах на окупованій території, проте мешкали до того, як потрапили в тюрму, мешкали в різних куточках України, яка зараз підконтрольна Києву. Саме через це вони прагнуть повертатися. Вони пишуть заяви до Людмили Денісової, уповноваженої з прав людини, і... Власне, отак частинами, партіями їх забирають. Процес був розблокований в грудні минулого року. До цього окупаційна влада, так звана окупаційна влада, чинила супротив і ось поступово повертає тих людей. Наступний обмін на повернення відбудеться вже за місяць. Це анонсувала Людмила Денісова. Більше подробиць і деталей ми вам розкажемо вже на наступних випусках новин.